А от зустріч із главою Польщі наразі скасована. Так, польський президент Анджей Дуда захистив рішення Варшави запровадити односторонні обмеження на імпорт української сільськогосподарської продукції, яке Київ оскаржив в межах світової організації торгівлі. Далі цитую це трохи схоже на ситуацію між Польщею та Україною. Україна перебуває під російським нападом без сумніву в дуже складній ситуації. хапається за все, що може. Чи можна на неї ображатися? Звичайно. Можна обурюватися, вважає Дуда. Чи потрібно нам діяти так, щоб обезпечити себе від того, щоб не постраждати від потопельника? Звичайно, ми повинні діяти так, щоб захистити себе від того, щоб потопельник не заподіяв нам шкоди, тому що якщо потопельник заподіє шкоду і втопить нас, то він не отримає допомоги. Тому ми повинні дбати про свої інтереси, і ми будемо робити це ефективно. І рішуче заявив він. Дуде також визнав, що незважаючи на свої плани, не зміг зустрітися з Володимиром Зеленським з організаційних причин затримки в графіку виступів лідерів на генеральній асамблеї ООН. але не виключає, що зустріч відбудеться пізніше.